І зараз, шановні вінничани, прошу вашої максимальної уваги. У місті цієї суботи знову вакцинуватимуть городян. Цього разу розгорнуть одразу 3 пункти щеплення. Окрім експоцентру, що на Соборній, імунізуватимуть населення ще у приміщенні 23-ї школи, що на Вишенці, та 32-ї на Замості. Всіх бажаючих чекають з 10-ї до 14-ї години, лише 19 червня, бо на неділю 20-ї припадає свято Трійця. Враховуючи те, що ставлення населення до вакцинації змінилося, змінилося в кращий бік, і з метою охоплення більшої кількості громадян, вінничан, було прийнято рішення зробити не один центр, а 3. Ми брали заклади, які мають відповідну інфраструктуру, тому що ми маємо забезпечити зону ознайомлення, зону огляду, зону реєстрації, зону щеплення і зону спостереження після щеплення, розмежувати вхід-вихід, тому дані приміщення даних закладів відповідають нашим вимогам. Загалом у суботу буде працювати 10 вакцинальних бригад. Це ті медики, які з понеділка по п'ятницю роблять такі щеплення вінничанам, але на території 5 центрів первинної медико-санітарної допомоги. Всім, хто хоче вакцинуватись, треба мати паспорт та код. І я хочу сказати, що на роботу центру перевірив особисто міський голова Сергій Анатолійович Можгонов. Він прийшов, подивився, поспілкувався як з медиками, так і з вінничанами. І за результатами цього спілкування міський голова дав доручення збільшити кількість центрів вакцинації і охопити, принаймні, не тільки центр міста, але й райони.